Віталій Гайдукевич, журналіст, співзасновник громадської організації «Справа громад». Раді бачити, як завжди. Дякую за запрошення, як завжди. Віталій, давай, напевно, почнемо із новини буквально цієї години. В Польщі новий прем'єр-міністр, а точніше прем'єр-міністр Дональд Туск, який вже був прем'єр-міністром, і от повертається в це крісло. Сейм проголосував 248 голосами, і, власне, з цієї хвилини він починає формувати свій уряд. Значення події для нас, судячи з такої турбулентності такої міждержавної останніх місяців, вона довгоочікувана. Ну, мені здається, що на тлі інших подій це, напевно, одна з небагатьох, які можна точно трактувати нам на користь. Бо, ну, по-перше, Туск як політик – це глиба. Це абсолютно глиба, це надзвичайно фахова людина. Він може бути прямолінійним. Він може не лізти за словом в кишеню. Ну, глиба є глиба. При цьому я б застерігав би такий момент, що не треба там... Ми розуміємо, що Туск прем'єр – це для України може бути набагато більш приємний партнер, ніж прем'єр Моравецький. Але при цьому варто, мені здається, не забувати нам, що все ж таки Дональд Туск – це прем'єр Польщі, а не України. Ну, можливо, зараз хтось скаже, на жаль. Хоча великий друг України. Але разом із тим він буде обстоювати в першу чергу інтереси Польщі. Він буде робити це природньо, напевно, скоріш за все, з більш приємних для України позицій. Але це буде інтереси Польщі. Тому не треба розраховувати на якісь дива. Але от адвокація українська, зокрема, в загальній європейській дискусії за участю того ж самого Орбана, от адвокація України, мені здається, посилиться. І це буде відчутно. Ну і зрештою, визначеність вже якась післявиборча є. А без визначеності прогнозувати події важко. Тепер трішки легше. Безумовно. Далі про вже наш парламент давай поговоримо. Тут про сьогодні... невизначеність. Про невизначеність, причому таку, яка щось наростає. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія сьогодні повідомив, що чимала кількість народних депутатів хочуть достроково скласти свої мандати. Ну, ми, власне, ці новини час від часу дійсно зустрічаємо в стрічках, а от тепер це вже визнають як тенденцію. І тут же Арахамія каже, що не готові вони зараз відпускати депутатів, нехай допрацьовують свою каденцію, скільки б вона не тривала. А це якраз велика невизначеність. Крім того, пропонується знизити мінімальний склад депутатських груп і фракцій. І відповідний проєкт вже навіть, законопроєкт вже навіть зареєстрували у парламенті. Таким чином намагаються оптимізувати роботу нашої Верховної Ради 9-го скликання. До чого можуть дооптимізовуватись? Ну, безумовно, вони... Це така рефлексія, розуміє, кицька, що сметану їла. І, відповідно, це рефлексія в бік спроб утримати контроль над парламентом. Бо що далі? І, мені здається, окрім там ряду інших причин, які можуть бути там у того чи іншого депутата, що далі, якщо вірити Давиду, що от рефлексія... досить з мене, я пішов, вона присутня в багатьох депутатів, зокрема президентської фракції, вони розуміють, що розвиток подальших подій, стан турбулентності, зокрема і у владній команді, усвідомлення того, що ну немає зараз у владної команди, причому байдуже, що у Стефанчука, що у Зеленського, що у Єрмака, що у Шмигаля, ну немає у них якісних відповідей на виклики. Є такі, які у них є, але не якісні. Вони – це точно. І, напевно, що серед тих причин у депутатів, які хочуть скласти свої мандати, є, зокрема, і причини, я не хочу нести відповідальність за те, що буде далі. Ну, а розраховуючи те, що крути не крути, але от легітимна каденція цієї ради, вона ну все одно вже добігає завершення. Ну, можливо, у когось з'явилося бажання піти так, щоб, ну,
не те, що там сухим з води, але принаймні з найменшими негативними наслідками для себе. Вчасно відскочить, це здається, називається на побутовому рівні. Ну так, да, вчасно зрадити це не зрадити, а передбачити. В даному випадку зрадити команду, з якою робили справи протягом скільки там, ну, більше частини каденції. Але не хочеться тішитися, чесно кажучи, з цього. Бо, знову ж таки, якщо оцінювати ситуацію з боку там державників, які мають там передовсім бачити інтерес країни, інтерес і бажання, щоб там можна як завгодно ставитись до там політичних опонентів, але ти розумієш, що ціна їхнього невігластва – це загроза державності. Хотілося б, щоб попри все якийсь там не зменшуваний мінімум якості і компетенції для того, щоб держава не зазнала загроз, реальних загроз своєму існуванню, щоб там все ж таки лишився. В тому числі і те, що стосується кількості депутатів, бо інакше буде колапс Верховної Ради, і тоді добрий день, приїхали. Ну, от, власне, той шлях, який пропонується у законопроєкті, тобто знизити мінімальний склад депутатських груп і фракцій, це, ну, дійсно нормальний шлях? Чи в цьому теж є якесь подвійне дно? Я думаю, тут крутійство. Тут є подвійне дно. Це такий собі перерозподіл, знову ж таки, не скільки заради того, щоб Рада була гарантована, дієва з дискусіями і так далі, бо вони б тоді інакше діяли в інший спосіб. Це, скоріш, спосіб заспокоїти себе, що вони контролюють, що вони можуть так, як їм хочеться, перерозподіляти представництва, комітети, призначення, от в суто внутрішньопарламентських пасочках. Поставивши себе на їхнє місце і прийнявши гіпотетично їхні інтереси, типу «це мої», ну, напевно, я б робив би так само. З точки зору от їхніх інтересів. Але їхніх партійно-внутрішньополітичних інтересів чи їхніх державних інтересів? Бо якби державних інтересів, то, напевно, що варто було б говорити про те, про що там ми неодноразово говорили в ефірі, коли говорили про ситуацію в Ізраїлі, що варто було б говорити зараз про коаліцію національної єдності, про уряд національної єдності. Ну, але ж ми розуміємо, що про це навіть ніхто кря не сказав. А, до речі, ми трішки до цього ближче стали, до от цієї ідеї об'єднання якогось, ну, можливо, під тиском, наприклад, союзників, або тільки віддаляємось. Ну, я не бачу насправді в зовнішньому інфопросторі як такого там серйозного тиску союзників на дану тему. Можливо, закулісний кулуарний є. Ну, от там Володимир Зеленський буде говорити з Джо Байденом. Надзвичайно важлива розмова. Надзвичайно хочеться побажати удачі Зеленському, бо в таких речах тут треба розуміти, що ми бажаємо удачі президенту України, а не політику, якби ми до нього не ставилися. Він має говорити, і не знаю, про що буде говорити, але має говорити за інтерес нації і країни. І хочеться, щоб після цієї розмови справи України пішли на лад в питанні отримання 61 мільярда. Але стосовно, чи буде на цій розмові йтися про уряд національної єдності, ну, не знаю. Ну, от немає зовнішніх якихось ознак, що це лежить як кейс на столі, і це якась там прозорий натяк. Ну, дивись, ну, ось вихід з більшості твоїх проблем, як керманича держави. Не знаю, чи прийнято ось так прямолінійно вказувати на очевидний вихід в двері відкриті. Будемо відстежувати результати цих зустрічей. Очевидно, за їхніми підсумками будуть і якісь заяви, де між рядків можна буде прочитати, про що, власне, йшлося. До речі, візит, важливий візит з дуже насиченою дипломатичною програмою відбувається на певному інформаційному фоні. Цим інформаційним фоном сьогодні виступає, приміром, матеріал у Financial Times, де, зокрема, пишуть про розрив між реальністю та офіційними повідомленнями, які, зокрема, озвучує президент України і які більше не є переконливими. От саме така тональність цього матеріалу. Посилаються автори на високопоставлених військових, на колишніх співробітників Офісу президента, колишніх, і експертів із комунікаційних стратегій. Йдеться, власне, про щоденні звернення президента України до українців
і того, як вони сприймаються. Наскільки справедлива така оцінка Financial Times? Ну, я думаю, справедливо. Питання в тому, чому зараз лише тільки почали писати про це західні журналісти, бо ознаки цих факторів, які ти прорахувала, вони були раніше. Тобто і фахівці з комунікації, і ті ж самі там інсайдерські джерела там колишніх представників. Це, до речі, цікаво, кого колишніх. Це вони на Богдана натякають чи на Арестовича? Є ще один колишній, так. Більш гучний колишній. Ну, таке собі авторитетність джерела, як для серйозної структури медійної. Не вказується. Насправді, знову ж таки, без імен. От просто з посилання. Ну, насправді, не так вже багато комунікаційників нинішньої Банкової можуть себе називати колишніми. Тому розгадати ім'я цієї особи, в принципі, мені здається, не так вже й складно. Але, по суті, ну, тут ж немає якогось секрету Полішинелі. Вони озвучують те, що в Україні і так очевидно. Єдине, що коли це починають озвучуватися зараз, то зараз воно, розуміючи, що це цілком правда, великою мірою правда, але зараз ця правда, вона нас не посилює. Нас не посилює в очах західних суспільств, в очах західних еліт, тому що ця правда, яка, ну, по суті, розкриває, що, ну, великі проблеми у нас є, вона для західного виборця, а вибори в 24-му році, вони будуть, там ціла низка, вона піднімає питання, слухайте, якщо у них там такий бедлам, то чому ми маємо його прикривати своїми фінансами? А це для України дуже невигідно, надзвичайно невигідно. Тому з одного боку ти радієш, що ну нарешті ви там почали прозрівати. А з іншого боку закрадається думка, а вони почали прозрівати, чи вони почали там бути там простимульовані писати те, про що вони могли писати і раніше? Привіт, журналістські стандарти, яких не існує. Але чомусь вони цього не робили. А раніше ви чого не робили? Бо, ну, тут не треба бути генієм комунікації. Це видно було. І раніше, і рік тому можливо, було видно. Нам всередині було видніше, а їм зовні менш видно. Це просто як версія. Далі, Віталій, я хочу зачепити тему, яка тобі особливо близька, тому що ти до цього ставишся не просто як журналіст, а дуже отак от з... Ну, це справа честі. Принаймні, у мене таке враження. Я маю на увазі Національне меморіальне кладовище. Там, де мають бути полеглі всі герої України за весь час російської агресії проти України, а не тільки спочатку російського вторгнення, коли всі відчули, як то кажуть. Парламент підтримав в цілому законопроєкт, необхідний для будівництва і експлуатації Національного військового меморіального кладовища. Але, як виявилося, там теж є певні питання. Питання перенесення місця, питання визначення, питання процедур, питання відповідальності. Можеш детальніше розказати? Ну, перш за все, там з'явилась зараз правова колізія, тому що, якщо я не помиляюсь, якщо глава держави протягом певного часу не підписує ухвалений парламентом законопроект, то цей законопроект набуває своєї сили і без підписи президента. Тобто він стає чинним. Верховна Рада вже ухвалювала своє рішення стосовно попередньої локації, яка була в районі меморіалу Биківнянської могили. І Зеленський його не підписав, але, пам'ятаючи цю норму, можна вважати, що те рішення парламенту мало б юридично набути сили. Зараз парламент ухвалює, ну, природньо, 300 плюс голосів, там 301, здається, ну, не могли депутати не проголосувати, бо це абсолютно принципове питання поваги до рідних, ну, по-перше, поваги до загиблих, по-друге, поваги до рідних загиблих. Парламент проголосував знову. Але тут виникає питання, камон, у нас тепер два рішення, які станом на тепер, бо підпису Зеленського під другим рішенням ще немає, вони є однакові. І гіпотетично, а ми знаємо, що є там серед рідних загиблих героїв, є обурення, чому з Биківнянської території перенесли аж Загатне. І теоретично зараз хтось з рідних загиблих героїв може подати до суду і сказати, ну, камон, так не можна.
і сказати своє «ні». І це заходить в судову тяганину. Потім, скільки цей суд може тягнутися, ми не розуміємо. І навіть якщо з'явиться підпис Зеленського під свіжим останнім рішенням на задану тему парламенту, все одно вже виникає певний скандальний фльор. Ну і плюс до того, я бачив нібито проєкт, який озвучили публічно і представники Мінвету, і представники Інституту національної пам'яті. І у мене одразу виникло питання. Я пам'ятаю, як народжувався проєкт музею на честь Революції Гідності. Був конкурс. Я не бачив тут конкурсу. Чому? Що ви боїтеся? Чому у нас немає 3, 4, 5 архітектурних бюро, немає авторитетної, невладної, авторитетної, експертної, фахової комісії, журі за участі, зокрема, представників влади, які б оцінили надані проекти? Чому у нас немає призового фонду для будь-якої там світової величини, а взяти участь в такому проєкті для будь-якої, я наголошу третій раз на цьому слові, структури світової величини, фахової в даній темі, було б, ну це було б за честь. Бо це увійти в історію. Треба розуміти, що подібний проєкт, його реалізація, архітектурна реалізація, просторова реалізація, це увійти в історію і України, і в історію Європи. Можна було б знайти гроші на призовий фонд. І тоді б ми б отримали, як суспільство, перше, що отримали, мінус в скандальності. Родини загиблих героїв отримали б чітке розуміння, що ми як нація отримаємо надзвичайно швидко, надзвичайно якісно. Але треба розуміти, що цей меморіальне військове кладовище – це не лише про тих, кого вже у нас забрала війна. Всі люди – живі істоти, і військові будуть йти природнім шляхом від старості. Рано чи пізно це станеться. І вони будуть також мати право бути захороненими на цьому кладовищі. Тобто зараз людина жива, дай Бог її не забере війна, вона проживе, скільки Богом відміряно. І зараз цей військовий бачить, що держава станом на тепер в тупу не розуміє значущість цього проєкту. Людина ще жива, але він розуміє, що за обсягом його вчинків вже станом на тепер вона має всі підстави бути захороненою колись свого часу на цьому меморіальному кладовищі. І він бачить хаос. Ну, я так розумію, відповіді на питання «чому?» нема. Та чому? Є безголовість підходу до питання. Все, нерозуміння масштабності. Можна в історію увійти і вляпатися. В даному випадку, мені здається, самий яскравий приклад – вляпатися. Некомпетентності, глобальної некомпетентності і неповаги насправді. Щодо історії. Історії десятирічної давнини. Сьогодні Київ прокинувся о 4-й ранку від російської балістики, а точніше її збиття. Втім, на жаль, комусь не пощастило потрапити під уламки, але ракети були збиті. А рівно 10 років тому, в ніч на 11 грудня, десь теж о 4-й ранку, наскільки я пам'ятаю, Київ теж прокинувся. Прокинувся від дзвонів Михайлівського Золотоверхового. І, власне, це була та сама, напевно, перша драматична ніч вже Революції Гідності, коли Беркут намагався зачистити Майдан, а кияни цього не дозволили. Хоча, напевно, Беркуту б це вдалося, ну, принаймні, тимчасово. Але не вдалося, тому що кияни з усіх околиць з'їжджалися, просто чуючи дзвони, бачачи трансляцію 5-го каналу, отримуючи дзвінки від тих, хто був там на Майдані. Тому от в цей день, ну, ретроспективно згадуючи ті події, які вони для тебе були. Цієї ночі ми сиділи за кампами, і я координував підбір в дорозі попутників машинами з Троєщини. От з мого мікрорайону. І, ну, практично, ну, скільки вже було сил дивитися очам в екран, ми просто з нашого мікрорайону координували, хто де кого забирає, на якій зупинці, на якому повороті, щоб машини, які їдуть в бік центру Києва, йшли не порожніми. Це спогад конкретно цієї ночі. На загал, важко досі скласти все це
в голові. Ну, ти на загал ти розумієш, що все це було не дарма. І... На загал вже тоді було зрозуміло, ну, розумним що людям. Це війна. Вже тоді це було розуміло, що це війна. Але було зрозуміло, і що буде спротив. І він буде попри все. Що силою, нахрапом, такою от наглістю це розпалює тільки ще більший спротив. Там, в Кремлі, цього так і не зрозуміло. Ну, Кремль, в принципі, не зовсім розуміє психологію українців. Він рефлексує на ті речі, які мають місце. Попри, ну, не треба говорити, що твій ворог ідіот, вони досить небезпечні вороги, але вони досі мають ваду. Їхній комплекс меншовартості не дозволяє їм сповна оцінити здатність українців до спротиву. Вони повністю, на жаль, повністю можуть прораховувати наші недоліки. Зокрема, і от те, що ми там емоційні, швидко опускаємо руки, можемо пересваритися між собою. От наша там любов до срачів і взаємопоборення, це все вони прораховують досить таки якісно. На жаль. Але от те, що наша здатність до спротиву різного, фахового, інформаційного, спротиву ненасильницького, як на Майдані, спротиву збройного, вони цього не розуміють. Нація рабів ніколи не може зрозуміти націю воїнів. І це даність. Вони не розуміли це тоді, вони не розуміють це досі. Хоча, на жаль, наші негативи вони можуть прораховувати досить таки тим. Здатність до спротиву в ретроспективі з того часу, ну, якщо сьогодні беремо відрізок, от так вже вийшло, що сьогодні от такий от річниця, напевно, це не роковини, це річниця, тому що, по суті, це була така перша серйозна от громадська перемога безпосередньо на Майдані проти силовиків. Тоді ми називали їх саме так, бо вони саме таку от силову функцію виконували. В ретроспективі здатність до спротиву як змінювалася? Коливалось. В якісь моменти, бо ми емоційна нація, в якісь моменти ми піднімалися в опірності і здатність до спротиву була більше. Потім настала хвиля розчарування і здатність до спротиву ставала меншою. До наступного тригеру, коли нас знову протискали, от далі спрацьовував якийсь такий суміш психології і фізики. Сила дії дорівнюється силі протидії. На нас тисли більше, ми відбрикувалися і захищалися більше. Тут просто в цьому маятнику, от така от синусоїда з ледпадіння, просто не хочеться, неодноразово зустрічав це в соцмережах, і не хочеться, щоб до цього дійшло, і хочеться, щоб, ну, принаймні, якщо, ну, Москва не зрозуміє, хотілося б, щоб окремі політики, зокрема ті, які зараз на Банковій, це зрозуміли, що після того, що вже пережила нація, протесту з дерев'яними щитами не буде. І це страшно. І я б цього не хотів би, щоб хтось перевірив, а що ж буде натомість. От реально, не хотів би, бо тут ризики такі, що там кримські історики кажуть, ну нам, ну, Боже збав, повторити помилки 18-го року, 100 років тому, бо це можна вийти не в ті двері. Дякую. Дякую, Віталій. Просто на цій, ну, важливій ноті, думаю, що варто поставити крапку. Саме для того, щоб далі пішло ще міркування у кожного із наших глядачів. Віталій Гайдукевич, журналіст, співзасновник громадської організації «Справа громад», був з нами у марафоні «Незламна країна».